Гра створена на основі історичних фактів про Миколаїв. Учасники роблять хід. Потрапляючи на пронумеровану ігрову локацію, мають відповісти на запитання про місто. Їх 72. Компанія друзів зібралася в бібліотеці, аби спробувати себе у краєзнавстві. Ні, це вопроси раз. В якому будинку розташований музей суднобудування і флоту? В будинку канцелярії головних командирів Чорноморського флоту, в будинку старофлотських казарм, в будинку адміралтейства. Я думаю, що це перший варіант в будинку канцелярії. Гра вийшла тиражем 1000 екземплярів. Турецький фонтан, яхт-клуб, астрономічна обсерваторія – усього на мапі 50 туристичних місць Миколаєва. Всі ці об'єкти нам дуже всім миколаївцям відомі, а тим гостям, які приїжджають до Миколаєва, це дає якби, пізнати наше місто через цю гру дуже легко. Улюблене місце для мене, ну, яке я найбільш запам'ятав, це наша Миколаївська обсерваторія. В цій обсерваторії дуже цікава історія. Це дуже цікавий архітектурний об'єкт. За кожну правильну відповідь гравці отримують бали, які вказані на картках з питаннями. 27-річна Олександра Ромашова набрала 84 бали та здобула перемогу. Ну, це така гра цікава тим, що там є такі фішечки, коли ти ходиш, наприклад, ти можеш трішки вийти вперед. І завдяки цьому я, мабуть, дійшла до фінішу. Дуже цікава гра, мандрівка Миколаївщиною, пізнавальна. Я вважаю, що вона буде цікавою не лише дітям, але й дорослим. Ну, таким чином ми зіграли ось у компанію, було дуже весело та пізнавально. Серед гравців Дмитро Семчишин. Знав відповіді не на всі запитання. Розповів про улюблені місця в Миколаєві. Ну, я до кінця не дійшов, я не можу сказати, чи може там десь далі воно є. Треба буде ще раз зіграти з друзями і подивитися. Так, звичайно, я люблю в нашому місті місця біля води. Поза як води у нас дуже багато, то захід сонця можна зустрічати де завгодно. І на водопої, і в Варварівці, і на Інгульському мості, і так далі. Тобто дуже багато класних місць, де варто побувати, сфотографуватися і взяти з собою друзів. Гра – це соціальний проєкт, говорить її власник Геннадій Євтушенко. В наших планах є акції, де ми будемо дарувати і бібліотекам, і будинкам, дитячим будинкам, для того, щоб вони мали змогу грати в цю гру і пізнавати наше місто. Розробка гри «Мандри Миколаєвом» тривала 5 місяців. Автори планують створити аналогічний проєкт про історію Миколаївської області. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.